друзі, вас вітає магазин «Веломісто», що знаходиться в місті Бровари в житловому комплексі «Лісовий квартал». Сьогодні буду розглядати гірський велосипед «Bergamont Revax 5» з колекції 2021 року. «Bergamont» – це всесвітньо відомий німецький бренд. Основна спеціалізація марки – гірські велосипеди середнього цінового рівня. Коротко можу охарактеризувати велосипеди «Bergamont» як продумано збалансовані в комплектації та якісно зібрані. А сьогоднішній велосипед – класичний гірський алюмінієвий хардтейл на колесах діаметра 27,5 дюймів. Revax 5, окрім 27-х коліс, також випускається з колесами 29 дюймів. Виробник диференціює розміри рам відносно діаметру коліс. Велосипеди з колесами 27,5 дюймів продаються в ростовках XS, S, M. А велосипеди з 29-ми колесами відповідно в ростовках L, XL, 2XL. Розпочну з загального опису велосипеда. Revax 5 – легкий технологічний хардтейл. Завдяки обладнанню Shimano Dior, виробник позиціонує дану модель як початковий велосипед в лінійці байків для просунутих гонщиків-аматорів та завзятих туристів. І наша статистика продаж є ще одним підтвердженням того, що велосипед більше всього використовується спортивно-активною молоддю та сімейними парами. І основне призначення – це туристичні поїздки, заміські прогулянки та загально-фізичне тренування. Алюмінієва рама з гірською геометрією виготовлена зі сплаву 6061. Незважаючи на звичайну зовнішню форму, рама зварена з батірованих труб, які мають різну товщину стінок, що значно полегшує раму, але не знижує її міцність. І в місцях, де труби мають складний профіль, застосована технологія гідроформінгу. І в першу чергу це позитивно позначається на вазі. Середня вага велосипеда – 14 кг. Revax 5 комплектується гідравлічними дисковими гальмами. Модель гальм Shimano Altus. Діаметр переднього ротора 180 мм, відповідно заднього 160 мм. Гальмівні та швидкісні тросики прокладені всередині рами. Зазвичай внутрішня прокладка поліпшує загальний дизайн та зберігає троси від бруду та пошкоджень. Амортизаційна вилка Santur XCM. Тип вилки пружинно-масляний, під дискові гальма. Робочий хід 100 мм. Блокиратор дозволяє заблокувати вилку, запобігши розгойдуванню підвіски байка на довгих підйомах. Корона вилки скована алюмінією. Більше того, у вилки є налаштування прилогу, що дозволяє відрегулювати жорсткість пружини під вагу велосипедиста. А максимальна дозволена вага для даної моделі – 115 кг. Шатуни групи Shimano Dior з інтегрованою пустотілою віссю. Довжина шатуна 175 мм. Система кріплених шатунів HoloTech. Дві сталеві зірочки. Розрахунок зірок 36 та 26 зубів. Каретка Shimano HoloTech з зовнішньою установкою підшипників. Така конструкція дозволяє найкраще розподілити вагу та жорсткість, що забезпечує більш ефективну передачу потужності. Задня касета також від Shimano Dior. 10 зірок. Розрахунок касети 11 та 42 зуба. Зірочки вироблені по технології гіперглайд, що гарантує швидке та плавне перемикання. Задній перемикач, також Shimano Dior, призначений для велосипедів з 10-швидкісною трансмісією. Використання технології Shadow дозволяє зменшити коливання ланцюга в порівнянні з перемикачами традиційної конструкції. Перемикач не виступає за межі рами, що зводить до мінімуму можливість його пошкодження при падіннях. Також використовується більш жорстка пружина, що забезпечує чітке перемикання в будь-яких умовах. Передній перемикач від тієї ж групи Shimano Dior. Відповідна трансмісія на даній моделі розрахована на 20 швидкостей. І завдяки тому, що вся трансмісія Shimano – це є гарантія бездоганної роботи. Ергономічні гальмівні ручки розраховані на 3 пальці. В гальмах використовується мінеральне масло. Ручки перемикання швидкостей Shimano Dior. Вмонтований регулятор натяжіння тросика. Сідло від спеціалізованого виробника Syncross. Більш підходить для спортивних покатушок. Незважаючи на спортивний дизайн, сідло придатне для багатогодинних перегонів. Подвійні алюмінієві обода фірми Alex Rim. Спиці з нержавіючої сталі. Алюмінієві втулки на промпідшипниках Shimano. Покришки Kenda з універсальним протектором. І так, що ми маємо в результаті?
Це класичний гірський байк на колесах 27 та 29 дюймів. Велосипед з просунутим обладнанням для велотуризму. Підійде як чоловікам, так і жінкам. Тож плюси велосипеду. Сучасний дизайн, справжня німецька якість, рама з гарними динамічними характеристиками, офіційна гарантія – рік на раму та 6 місяців на обладнання на заводський брак. А даний велосипед можна придбати, сплативши покупку частинами. Ми працюємо з Приватбанк, Монобанк, ОТП та іншими банками. Доступне розтермінування на строк до 12 місяців. Більше деталей у наших менеджерів. А що ви думаєте про цей велосипед? Відписуйте в коментарях, ставте лайки та не забувайте підписатися на наш канал.